Є серце і ум в той момент був закритий до розуміння гідності і свободи, права і достоїнства. Ми всі добре пам'ятаємо, що на Майдані можна було побачити різне, але відчували всі щось одне. Ніхто не відчував агресії. Вона чомусь розчинялася в якійсь незрозумілому відчутті, яке наповнювали люди, приносячи і приходячи на Майдан. Це почуття, яке називають фундаментальним, цінністю, одним з найбільших дарів, яким Бог обдарував людину, називається почуття любові.